Всьому є початок і всьому є кінець. Сьогодні мусимо покидати це прекрасне місце. Речі зібрані, і ми вже готові до від'їзду в Закопане. Ось закінчилася наша подорож до Закопане. Так швидко пролетів час. Все сподобалось, находилися по горам, різні походи, так можна сказати. Трохи себе випробовували на різних таких небезпечних місцях. Тепер працювати і очікувати наступної подорожі. Ще невідомо, куди вона буде. Всім привіт! Я вже повернулася давно з подорожі, але так як випуски йдуть трошки з затримкою, це останній випуск, в якому хочу розповісти, як було проходження таможні в Перемишлі, бо вже на той час дуже мало знімала, вже не було бажання, так трошки вимоталася за цю поїздку. І тому практично нічого не засняла, а зараз так якось підведу підсумки цієї поїздки та й розповім, як було, як вона пройшла і як ми проходили кордон з Польщею, що, я думаю, важливо, бо все одно багато людей їдуть і досі багато їдуть, тому розповім. Що хочу сказати, я їхала з Одеси потягом Одеса-Перемишль. Від'їжджаєш увечері і рано вранці приїжджаєш. Його ставлять, пропускають київський потяг попереду, десь приблизно біля години ти стоїш уже у Перемишлі. Чекаєш, поки вийдуть люди з Київського, тоді вже виходить наш потяг. В принципі, ніяких затримок у мене не було. Заходиш, даєш свій закордонний паспорт. Я, як турист, купила страховку і, що в мене ще було, і бронювання було. На всякий випадок, якщо запитають, бо так діють такі норми, що якщо ти виїжджаєш як турист, то тобі треба страховка і треба бронювання готелю, і ще треба кошти. У мене коштів багато не було, але їх не запитували, слава Богу. То зовсім нічого не запитували, тільки поставили штамп у паспорт і все, і кордон пройдений. Потім трошки відійшов, кладеш свої речі на перевірку, все їх просканували і виходиш, і ти вже перейшов кордон. Ніяких затримок. І також, коли у зворотній бік поїзд від'їжджає ввечері. Ми приїхали раніше і був час ще прогулятись біля річки і спостерігати такий захід сонця. І вже на цей час темно. Ми підійшли до пропускного пункту. Десь за годину-півтори. І на моє здивування нас не затримували. То буває таке, що стоїш прямо
біля цього пункту перетину на вулиці і чекаєш до останнього. А цей раз нас зразу запускали. Так само поставили штамп у паспорт, дуже швидко все відбувалося. І людей впустили в потяг, щоб вони не стояли там на вулиці у темноті. І все, ми сиділи, чекали у потягу. Ну, чекали десь теж годину, може трохи більше. Потяг так трошки йде, ну, як начебто запізнюється, ну, а потім по дорозі доганяє це все свій час і приходить по розкладу. Що хочу сказати по тому місцю, де ми були, по Закопане. Ми там, я і не думала, що ми затримаємось так надовго. Ну як, не дуже надовго, але я думала, що ми там побудемо, може, тиждень і поїдемо десь далі. Але, ну так, у нас склалися обставини, що ми не змогли їхати далі. Там Словаччина почала закривати кордони, якісь там такі події почали відбуватися, і ми вирішили не ризикувати, а так бути в одному місці, та й все. Я була перший раз у Закопане була, і що можу сказати, була вражена цією місцевістю, бо відео не передасть височину цих гір, які навколо тебе. Дуже красиве місце. Перше наше бронювання готелю, воно було у Костелівську. Це такий, на мій погляд, самий красивий район. Я не знаю, це як воно і не район Закопане, а Закопане начебто закінчилося і зразу йде Костелівську. Воно там дуже близько все. І готель був дуже гарний, усе є, усі ці зйомки, все є у відео. Кому цікаво, можете перейти переглянути. У номері була і пральна машина, і ми бронювали такі кімнати, щоб була кухня, щоб можна було самим готувати їжу. Ну і перше, що ми вирішили побачити, це було Морське око. Це така перлина Польщі, можна так сказати. Воно входить у одне з найкрасивіших озер у світі. Зразу мені здалося, що воно не дуже велике, але коли починаєш його обходити, то воно таке доволі таке велике. І саме більше, що вражає, це оці гори, двохтисячники, які його навкруги оточують. І це побачити для мене було дуже так вразливо, сподобалось дуже. І то, що ми піднялися там вище до Чорного ставу, потім спробували піднятися на риси, але не вдалося. Ну, нічого, плануємо, що може ще колись там будемо і все вдасться. Бо так, погода була не дуже. Потім друге бронювання у нас було теж біля Закопане, це такі селище, мабуть селище, я не знаю, Сухе називається. Там був такий непоганий теж готельчик, він знаходиться так височенько на горі, мабуть, десь біля якихось підйомників. Узимку, мабуть, там добре жити, бо будеш поряд, зможеш там кататися на лижах. А так як це осінь, що там трошки не сподобалось, маленький був номер такий, ми зняли на 4 доби. І потім вже переїхали, думали, що то теж апартаменти, а то виявилася квартира така двохкімнатна, прямо у центрі Закопане.
які привілеї проживання от в такому місці в центрі, це те, що ти знаходишся практично поряд кузниці, де починаються усі ці піші маршрути, хоч на Гевонт, хоч на на Каспаровий верх, хоч на якісь там другі гори. Дуже так добре від тіль, що можна і пішки дійти, можна десь під'їхати машиною, можна і маршрутками. Там, ми маршрутками не їздили, їздили машиною. В общем, це таке місце Закопане, що можна і взимку приїздити, і влітку, у будь-яку пору року. Мені здається, що там буде дуже гарно. Що робили? Оце в день ходили майже кожного дня у гори по різним маршрутам, і ввечері приходили, готували їжу, вечеряли і без ніг вже лягали спати. Але так, я спала не дуже, тільки сплю нормально у себе вдома. Так звикла вже, тому десь на нових місцях погано сплю. Ну нічого. Що можна сказати по магазинам, по цінам? Ми ходили у Lidl, у Бідрянку, все це було поряд. Якщо проживали в цих готелях, що були подалі, то там ці Жабки, магазинчики, та ще там є такі теж маленькі. У кожному з магазинів всі продукти є, все, що тобі треба, все можна купити. Ціни, можна сказати, трошки познімала, покажу у відео. Це у Бідрянки були такі ціни. Можна сказати, практично такі, як і в Україні. Ми вже догнали, можна сказати, європейські ціни. Курс злотого до гривні 1 злотий 9 гривень. Булочки ціна від 1 до 4 злотих. Хліб 3-4 злотих, але бувають акції, можна і за 2 злотих купити. Фрукти 5 злотих, десь яблука 4. Бувають навіть і по 1-2 злотих по скидці. Сир нарізний десь від 6 до 9 злотих за 250 грам. Ковбаса нарізна також десь від 6 до 9 до 10 злотих за 250 грам. Кава 500 грам десь від 13 до 24 злотих, в залежності від марки кави. Йогурти, сирочки від 1,5 до 4 злотих. М'ясо в середньому десь від 10 до 15 злотих за 400 грам. Молоко від 3 до 5 злотих за літр. На солодощі ціни різні, десь взагалі 4-6 злотих. Ну, так посильно купувати собі щось, готувати, тому в цьому ніяких проблем немає. Що хочу сказати, зараз у нас трошки загострилися стосунки з Польщею. На той час, коли ми там були, ще не було цих проблем з зерновими цими перевізниками, яких зараз блокують на кордоні.
Як відносились до нас поляки? Відносилися добре. Ми ніколи не почули у свій бік там якихось чи поганих слів. Що обслуговування десь у магазинах привітне було, що знімали ми житло в готелях цих, теж до нас привітно ставилися. Десь на маршрутах це зовсім другі люди, ті, що ходять у гори, там вивчила такі привітання, день добрий, ну, то, що схоже з нашими, ще таке слово честь. Я зразу не розуміла, що це, а потім вже зрозуміла, що це просто люди вітаються, так. Ну, і це йдеш, і в свій бік чуєш такі добрі слова, тому хочу сказати, що ніякого поганого такого відношення до нас не було. Зараз, звісно, я вважаю, що це, що проходить з нашими перевізниками, це таке поганий такий жест зі сторони Польщі, бо в Україні зараз дуже важко, ми стоїмо, так можна сказати, на одній нозі, на такій соломінці держимося, наша економіка на соломінці держиться. І якщо ці останні ниточки нам перерізати, то, я думаю, що не час зараз відносини, якби, виясняти на ось такі теми. Вже треба пережити війну, а потім, вже виясняти, хто там правильно себе веде, хто неправильно, а зараз не час. Це моя така думка. Що хочу сказати, що ще хочу повернутися колись у майбутньому, ці гори, пройти ті маршрути, які я цей раз, я просто про багато цих маршрутів навіть і не знала. Хочеться ще побачити деякі місця. Думаю, що все-таки ми туди повернемося. Про свій канал хочу сказати, що я вже казала, що, мабуть, зараз поки що не буду знімати відео, це ось випущу. І ще хочу зробити відео, якби таке, узагальнити все, що ми побачили, як зробити повний випуск про Закопане, про гори, про маршрути, про це все як в одному випуску. Та й, мабуть, поки що не буду, бо немає переглядів, немає сенсу так старатися, втрачати стільки багато часу. Побачимо, може, якщо піде трошки перегляди і все таке, то може буду продовжувати, ще точно не вирішила. Хочу побажати всім всього самого найкращого, хоч і в нас важкі часи, у кого є можливість, треба продовжувати жити, щось бачити, може і не за кордоном, хоч десь поряд себе, але якось треба себе витягувати, продовжувати жити. Всім всього самого найкращого, підписуйтесь на канал,